Голова української розвідки Кирило Буданов оцінив темпи контрнаступу Збройних сил України. Зокрема, він зауважив, що наступальна операція триває складно, оскільки росіяни звели подекуди бетонні захисні споруди. На думку Буданова, головне, щоб попри все це наступ не зупинився. А от на запитання, чи можуть Збройні сили України втримати деокуповані території, голова розвідки відповів ствердно – так.